Оздоровчий заклад для дітей Борізка у селі Вонігово Тячівської районної ради відкрили у 2008 році. Зусиллями колективу та районної влади і занедбаної будівлі 18 століття створили взірцевий заклад, де відпочивають діти не лише з Тячівщини та Закарпаття, а й за кордону. Та першочерговим завданням Борізки завжди було цілорічне оздоровлення дітей Тячівщини, найперше – сімей соціально вразливих та пільгових категорій. Щороку в Борізці набираються сил та зміцнюють здоров'я близько тисячі школярів від 7 до 15 років. Переважна більшість – юні мешканці району. Через карантинні обмеження помаранчевої зони, в якій зараз перебуває Закарпаття, оздоровчі заклади не мають права приймати дітей на відпочинок. Не додає впевненості і невизначені щодо подальшої роботи закладу в умовах децентралізації. Але у колективі сподіваються, у стінах Берізки цього року все ж лунатиме дитячий сміх. Так як наш заклад не є позашкільним закладом, ми підпорядковуємося уже п'ятий рік Міністерству соціальної політики, і наш заклад залишився у Тячівській районній раді. І на фінансуванні Тячівської районної ради, яку ми отримали в цьому році, близько 800 тисяч. В умовах помаранчевої зони дитячо-оздоровчі заклади не мають права приймати дітей. Так як зараз у нас в нашому районі, в нашій області існує помаранчева зона, значить, відповідно, ми не можемо приймати дітей. Чим зразу відбувається, зменшується зонування, тобто буде жовта зона, ми готові до співпраці з кожною громадою, не тільки нашого Тячівського району, а всіх районів, всіх областей нашої України. Зараз у Борізці порожньо і тихо, але у закладі кажуть, якщо б не карантин, готові приймати дітей на відпочинок хоч завтра, бо вже мають досвід роботи з дотриманням усіх епідеміологічних норм. Минулоріч в умовах послаблення карантинних заходів тут оздоровили близько 300 дітей. Для багатьох із них табір став улюбленим місцем літнього відпочинку, куди хочеться повертатись щороку. Умови прийому дітей до закладу цього року дещо змінилися. Для цього, щоб діти мали змогу відпочити у Борізці, у громадах повинні прийняти відповідні програми та передбачити кошти. Замовлення робиться на керівництво шкіл, які є у нас у районі. Керівники шкіл роблять замовлення на ОТГ, тобто на свої відділи освіти. І відповідно, згідно програми, які в них буде затверджена їхня програма по виділенню коштів на оздоровлення дітей, це вони будуть направляти до нас дітей. Вартість путівки залишається незмінною від 2020 року 7560 гривень. Тобто вартість одного ліжкодня 360 гривень. У Борізці налагоджено п'ятиразове калорійне харчування, на це виділяють 160 гривень на день. У шкільний період діти відвідують місцеву школу, а у вільний час їздять на пізнавальні екскурсії цікавими куточками Закарпаття. Заклад постійно вдосконалюють відповідно до побажань юних відпочивальників. Про них тут дбають і піклуються. А це так важливо, особливо для дітей, які виховуються у соціально вразливих та неблагополучних родинах. Для них Борізька – єдиний шанс відчути себе трохи краще, ніж вони звикли. Що ми знаємо, що дуже багато дітей, які соціально незахищені, і тобто вони потребують саме цього оздоровлення. А ми знаємо, що зараз в такий важкий час хвороби в дітей дуже прогресують, різні види захворювання. Тобто часто дітей, багато дітей перебувають на диспансерному обліку, і яким потрібно дійсно посилене харчування, відпочинок, теплота, домашній затишок. Все це чекає на дітей у Борізці, тож у закладі сподіваються, після послаблення карантину сюди повернуться хлопчики і дівчатка з різних куточків Тячівщини. Адже діти мають право на повноцінний відпочинок та оздоровлення, а у територіальних громадах не залишиться осторонь цього важливого питання.